звільняємо Ізюм від окупантів. То, що кажу, вище командування дуже класно все спланувало. Через то воно вийшло доволі легше, ніж ми навіть думали. Не вибається. Втікали як щурі, втікали, передівалися в цивільне, ну втікали. Просто гнали, лишали все. Куч вперед, а вони тільки втікають, ти думаєш, та яке спати, хлопці, давайте заправляйте машини, та й поїхали, треба воювати, поки є така можливість. Та й, не знаю, якось переповнювало за наш ДШВ, знаєте, такий, піднімався дуже сильний моральний дух, що от треба, давайте вперед, хлопці, вперед Марунвий берет, як кажуть. Вилізай! Що ви не? Давай за ним, давай! Вилізай! Тобто той, хто хотів, той, хто боявся, він дався. Той, хто не хотів, так. То вже що, ви? Так. Вже нічого не скажеш. А як так русські своїх не бросали? А вийшлось, так? Одна і та сама історія, просто. Ну зараз вони вже розуміють, то що. Ну, і все одно говорити саме, то, що на початку війни. Це вже не актуальна оця відмовка, але вони настільки тупі, що вони цього не розуміють. Ну, коротше, луганські ребята. Ты из Луганска? Не. Луганские ребята... Луганские ребята валяются. Нет, вон там. Они ехали колонной домой, я такой, убегали. Столько трофеев часто, что... Ну, просто. Мы не знаем, куда их девать, честно говоря. Але все повернем. Обов'язково. Тільки в правильной форме, так, как треба. От. Боєприпасів, дякую дуже москалям за... От, російський ленд-ліз, до речі, це тема. Файна техніка, їде 70-ту десантну штурмову бригаду. Для дешевену зупинок немає, вони поставили ціль, які виконують. Завжди перші.